Анфиса! Анфиса! Ты куда? До соседей, а? Анфиса! Надо дерево шелезать. Оля, снимай, бо кишки прошпили. Хай Бог милує. Забирай до цієї, забирай. Тікай, Хаса, тікай. Пішов. Де порозбіжалися? А он до за будкою. Я бачу, жара упала, вже хоч трошки легше. О, о, о. А де Князевич? Князевич на клумбу. Де-де? На клумбу. На клумбу пішов. Бачу, вони сюди не ходили. Певно, самі сюди прийшли. То там собі були з другої сторони, поняли, що все можна. Тут щось маленьке. Ось, казі, ми так граємося. Я кажу, на камушки їх, на камушки. Вони вже самі собі тут знають, куди треба. Давай, Князевичу, сюди. А вони там за Хасаниною будкою. Нельзя, Чолі, потому що тебе зараз рися розірве. Куди вони спрятались? А? Он вона куди? Анфіска. Анфіса? Ти налякала мені Хасан, Анфіса? Анфіс! Анфиса! А девочка мамина такая красавица. Что такое? Что такое? Трамплищица. Ты трамплищица. Кто забудет? Их нельзя ведь забудет. Ой, тёпы, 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 злизы. О, диви. Диви, уже Майя куда пішла. Ну і що? Нічого. Ну, зараз побачимо, що це буде. Чолі, ти ще адресі не получала? По мордасам, а? Ди-ди-ди-ди. Щас стрибне і злякає. Щас злякає, а ще і Рися на неї накинеться. Ну що, Рися своїх маленьких там... Хтось у тебе пізьовий заглядає, такі козявочки. Ой, як хорошо, трошки воздушок свіжіший, да? От уже зараз, да. Скільки времечка, Оля? Ой, без 5-9, да, уже зараз хорошо. Без 5-9. Вай. А це ти не ходи. О, вже ці точки спускаються. Ага. Хоть пам'ять собі зніму. Опа! Хоч на пам'ять собі зніму котенят, бо вони так швидко ростуть. А їм завтра 2 місяці. Так, да, 1-го числа. Так, да, завтра 2 місяці. А завтра 30-те. Завтра 30-те? Так. Да. Знаєш, післязавтра. От вода добра, іменно тут, де котенята. А я їм свіжу просто налила. А, ти свіжу воду налила. Ну так, да, бо вона за день вода та гаряча. Ой, в них за бочки. За бочки і за будки. Не переживай, а, не, вона сама отак не залазить, не переживай. Ти на куницю похожа. О, Майя. Князевич. О, Князевич виліз. Майя. А, тут пісочок є в шифері. От ти зараз скажи, я буду грати. Давай, пригай. Маюша, пригай. Майя, пригай. Ну, давай, трамплінчик, давай. Давай, пригай. На куницю похожа в тебе мордочка. Така красива мордочка. Скажи, не знімай.
Князевич. Анфиск. Піджопу їй також, давай, давай. Лапку їй ззаді підсуну. Так пахне. А? Пахне. Пахне? Так. А там вже м'ясо, ці кістки варяться. Шийка гусина фарширувала, поставила варити. Шийку гусину. Сніму відео, то есть знімаю відео, змонтирую на завтра. Завтра. На завтра вже будуть зрителі бачити. А чи скаволить? Яка вона добра. От спасибо тим людям, що цю собачку викинули, так? Да? Викинули, та хоч нам вона досталася. Ой, дай Бог їм здоров'я. Чолі, каже, дай Бог тим хазяєвам, які в тебе були. Дай Бог їм віка і здоров'я, так? Да? Да. Яке воно товстеньке, цупкеньке. У неї вже живіт провисає. Ти як пукасик. Ти як пукасик, треба тобі коло оченяток підстригти. Щоб його ворс, ми вже підстригали, щоб ворс в очі не ліз. Дійдемо до котиків, йдемо. Йдемо, йдемо. Яшка? Яша, що ти, сонечко, таке незабудка там? Як незабудка? Ну то де ти, коти? Ой. Тут, ось. Не знайде Анфіску, а до Рися тут і зіграє. А, Рися вже повела їх. О, вже виходить дитина. Ну все, вже вони будуть і тут. А, Рися контролює там хвостом. На пісочницю. Ця конячка бігає теж. Кобиличка. Ні в руку собачка. Каже, і добре, що її теж викинули. Якби да. Її не викинули, де б у мене такої собаки не було. Ще в Юрську вже рушить, 27-го, 44-го юля. Ота спека теж духотіща була. Така вона отримала сонячний удар. Ой, там вона щось двоє суток у нас в хаті там лежала. Там лежала. Женщини вона була два дня, і оце в нас теж вона два дня. Ні, в року, каже, мене тут не обіжають, каже, я ходю на прогулку з да, Костею. Була в полі за, цим, за зайцем бігала. За зайцем бігала, так, да, Костя її виводить на прогулку. Ситенька. І не скучно, тут ще є й собачки всякі, каже, є. І такі, і такі. Що, чешеться, да? Мордашка ти така красива. Прямо глазки, як у женщини. Да? Зінстіна. Що, Рися, погубила дітей своїх? А? О, мама, вони вже тут, вже тут коло мене, я вже сама заговорюся. Все, іди. Куничка одна. Ось ззаді мене. Ось у бузі. Прохладненько, тут водичка. Ти з басейну не виліла, воно прохладненько лягла. Друга. Все, все вже верхам. На басейні, так? Да? По всім верхам. Вже на басейні. Вже на басейні. Ой, яка. Я хотіла, щоб була така, як Рися, а вона в мене якась... Як норкова шапка голуба. Ну, красива, як мишеня. А Рися, це вона не кошка купірована, це курільський бобтейл. Рисівая, дикий окрас, рисівая кошка. От, це така. Це дуже дорогостояща порода. Вона дуже агресивна, ну, як дика кошка. От. Вона от зараз так, а потім бери до хвостика прогладюй. О, бачите, мотельщик, ну може і кусить. Це і різко може. О, різко. Все, вже удар такий може бути і лапою, і зубами. Підійшла ще погладить. Ну, погладь її ще. Навіть такою по голові можна і раз-два, а потім вона може і все, вже навіть не дати. Ну, оце як уродила, то трошечки чуть-чуть така. Все. О, все, бач, все, вона показала, вже що вуха вона... постригла і вже все, от стан. Все, трогать більше нельзя. Да? Рисюль, Рися? Рися? От є такі кошки, які там дуже тактильні, вони граються, дуже це все люблять. Там дітки хорошо з ними ладять. А є от такі, вона, навіть як взрослим, треба їй понімати характер і вовремя, скажімо так, зробити стоп, тому що порве. Хоча ну, вона ж... дуже хороша, ну от просто такий в неї характер, такий в неї... Ну це, відповідно, Оля таким кошкам. Ну, названа вона так, що вона, ну, як ну, Крис. Да. Князевич. Водичка. Князевич у нас пухнастий такий пацан. Да. Ну що, завтра їм буде 2 місяці.
Кажи, завтра нам буде 2 місяці. Басейна хоч би не пошив. Да, в мене дійсно там пахне гусь. Та пахне страшне, я вже відійшла, бо не можу. Кажи, у нас в кухні пахне гусь. Нічого хочу їсти. Спасибо всім, хто дивиться наш канал в саду і в огороді, а також о наших животних. От так. Кажи, зараз буде ціла свора собак гавкати. Тобто там ходи, значить, ніж просто так не гавкають. Ну, зараз почнеться. Усіх плантацій собаки гавкають. Це тільки троє. Там гуси на дорозі. Да, мамина доця. Мамине сонечко. Мамина любов. Таких мені діток родила красивих. Таких мені крошавчиків родила. Пухнастих. Анфісулю таку родила. Чи комарик мамин такий. Анфісуль. Анфіс. Що вони кличок не дуже знають своїх. Анфіса. Анфіса. А де ділася та ягодка? А десь там за будкою. Ну вони знають, як там чашка стукає до їжі і все розпиляє. А от вона за будкою.